четвер, 31 грудня, в ефірі новорічний випуск «Деталей». І сьогодні в студії працюють усі ведучі новин. Лейла Абасова та Євген Коптів, вітаємо. І команда «Деталей підсумків» із вами Оксана Марченко та Артем Філіпенко. Добрий вечір. Ми це зробили. 2020 рік добігає кінця, і кожен, хто його пережив, герой. Ми з вами стали сильнішими та витривалішими. І точно знаємо, що тепер нам під силу майже все. Наша команда працювала цілий рік, аби розповісти вам про все, що відбувається у регіоні, місті та країні. Новорічний випуск не виняток. Зараз бачимо усіх наших журналістів. Вітаю, колеги, про що сьогодні будете говорити? Я розповім про 12 місяців звершень та відкриттів, бо, незважаючи на пандемію, життя у Дніпрі не зупинилося. Цьогоріч капітально ремонтували вулиці, з'являлися нові символи. Місто нарешті отримало тролейбус до Придніпровська. А я згадаю, що встигли побудувати у регіоні, як перекроїли область та що змінили місцеві вибори, а ще які спортивні досягнення наших земляків увійшли в історію 2020 року. Напередодні Нового року я дізналася, що таке карта бажань та якими вони бувають, а ще як налаштувати себе на 2021, аби він був щасливим. А я розповім, як попри карантинні обмеження українці зустрічатимуть Новий рік, у якій точці планети знайти святковий настрій і де Дід Мороз зі Снігуренькою приходить до дітей влітку. Саме діти найбільше чекають на новорічне диво. Про традиції, сімейні цінності та казковий світ очима малюків я розповім уже незабаром. А я вже встигла познайомитись із символом прийдешнього 2021 року – бичком. Його знайшла у селі під Павлоградом. Про те, як живе та який характер має – готова розказати. Рік звершень та перевірки на витривалість, святкові ролики та флешмоби, всеукраїнський телемарафон та екстремальні зйомки. Такою наша команда запам'ятала першу половину 2020-го. А друге півріччя 34-ка провела в осінніх марафонах. 1 вересня – День міста. Вибори, вибори і знову вибори. Підіб'ємо підсумки нашого життя у прямому ефірі. Колеги, починаємо! Так, цей рік ми, напевно, не забудемо ніколи. І це був рік змін для Дніпра. У час, коли планета поставила життя на паузу через коронавірус, рідне місто невпинно розвивалося. Вже сьогодні нам є чим похвалитись. Нові вулиці, бульвари та цікаві локації. І ще цьогоріч встигли оновити громадський транспорт, закупили трамваї та проклали тролейбусну лінію. Як змінювався і розвивався Дніпро у 2020-му, детальніше розкажуть Ольга Михайлова та Андрій Замковий. Понад 3 кілометри набережної Перемоги відремонтували цьогоріч. І це наймасштабніше оновлення узріччя Дніпра за останні 15 років. Із запланованого у 2020-му виконали 95%. А вже наступного обіцяють з'єднати частину Січеславської та набережної Перемоги. Нова тротуарна плітка, нова велодорожка, нові бордюри, нове озеленення, малі форми, скам'ї, урни. Новые туалеты, новое освещение. Мы получим кусок благоустройства общей длиной порядка 10 километров, который будет представлять собой, наверное, там самый крупный променад в Украине. Відкрили вулицю Яворницького. Тепер вона стала бульваром. Замість проїжджої частини тут нові лави та освітлення. Ще встановили шахові столики, гойдалки для малечі і навіть гамак. Зона відпочинку, я думаю, дуже прекрасна. Добре відпочити, вечором посидіти. Сім'єю з дітьми. Ще кілька років тому вона була проїзною, тепер пішохідна. Це про вулицю Короленка. На її реконструкцію містяни реагували неоднозначно. Через залізні конструкції та лави з каменю бульвар вважали незатишним. Та місія його інша, каже головний художник Дніпра. Ця вулиця була призвана удивити необычні фонарі. Таких немає більше нігде. І, вероятно, не тільки в місті, а й в світі. Проектанты, авторы, архитекторы разработали это именно так, чтобы, ну да, удивить. А головна родзинка бульвару, на думку Сергія Білого, піксельна стіна. Каже, її аналогів в Україні немає. Круглі сутки можна виражати своє мнення, о чому угодно, рисувати. Так
Також цьогоріч додалася ще одна прикраса міста. Напередині двох бульварів встановили 7-метрову статую Атланта. Аби виконати роботу, скульптори Микита та Єгор Зігура приїхали з Києва. Постать чоловіка незвичайна. Він у кайданках, яких, однак, позбувається. Це символізує духовну та фізичну свободу. Какой-то философский смысл. И каждый может по-своему понимать. Необычно. Нигде не видела такого. Змінився не лише зовнішній вигляд міста. Дніпро став доступнішим. Оновлений транспорт перевірив мій колега Андрій Замковий. У 2020-му у Дніпрі з'явилися нові тролейбуси, а ще трамваї та великі автобуси. Напередодні Нового року деталі випробували оновлений транспорт. Свій шлях розпочали із 3-го Лівобережного. До площі Старомостової рушили 51-м автобусом. Там, замість старих еталонів, тепер їздять сучасні мани. Євген Алонов за 8 років встиг покерувати і спринтерами, і богданами, і тими самими еталонами. Як пересів за нове кермо, одразу відчув різницю. По сравненню з нашими еталонами, це небо і земля. Ні скрипа тормозів, іде плавно, м'яко. Задоволені і пасажири. Лучше, ніж було. Тож було таке, що і грязно, і свистіло во всі діри в двері, а зараз же тепло, хорошо. Далі рушаємо на кінцеву зупинку автобуса номер 101А. Старі рути там поступово замінюють на великі жовті машини. Я, виходить, на ній їжджу 2 місяці, претензій к ній ніяких. Все працює, печки, жарко доволі. От я одягнений, в принципі, в осінню, можна так сказати, навіть не в зиму. Місто більше, тише, ніж звичайно. Уютній в ньому, комфортній. Доїжджаємо до площі Соборної, де на нас уже чекає 6-й тролейбус. У ньому їдемо до Придніпровська. Маршрут дуже удобний, тролейбуси нові, дуже якісне обслуговування. Довжина маршруту 16 кілометрів, 7 із яких машини проїжджають на власному заряді. Я з самого відкриття, з самого початку на 6-му маршруті. Проходили, звісно, стажировку, нам об'ясняли конструкцію тролейбуса. У 2020-му у місті оновлювали трамваї. За рік із Лейпцига привезли 20 вагонів. Після дрібного ремонту їх поставили на колії. Зараз вони їздять 12-тим та 16-тим маршрутами. Продовжують у Дніпрі будівництво метро. Роботи на трьох майбутніх станціях знову стартували з кінця листопада. Після річного простою у тунелях залунали вибухи. Та через незаплановану паузу пустити метрополітен до історичного музею планують уже у 2023 році. Андрій Замковий, Ольга Михайлова, Андрій Маронюк. Деталі. Не менш насиченими 366 днів були і для області. Цьогоріч Дніпропетровщину перекроїли, з'явилися нові райони та адміністративні центри. На місцевих виборах жителі голосували за мерів, голів громад і депутатів. В області будували дороги, руйнували і зводили мости, а наші спортсмени завойовували медалі на світових змаганнях. Про все це детальніше розкажуть Вероніка Лобанська і Валерія Заярна. Будували, обирали та перемагали. Цьогоріч у регіоні вперше за 40 років взялися ремонтувати трасу Дніпро-Нікополь. Загалом оновлять понад 52 кілометри. Про суцільні ями та вибоїни тепер можуть забути і водії, що їдуть з обласного центру до Кривого Рогу. На заміну асфальту держава виділила понад 1 мільярд гривень. Є шлях Кривий Ріг-Кіровоград, є шлях Кривий Ріг-Дніпро. Залишився один великий серед державних, я маю на увазі, це Кривий Ріг, Апостолова, там, на Запоріжжі. І наступного року ми обіцяємо нашим землякам, що ми закінчимо цю дорогу, побудуємо. Новий міст уже з'явився в селі Олексіївка Нікопольського району. Його почали зводити після того, як старий у травні провалився під вантажівкою. Тоді причеп впав у воду, а кабіна повисла над річкою Чорномлик. Шофер встиг врятуватися. Майже півроку водії їздили понтонною переправою. Тим часом реконструювали міст близько сотні людей та важка спецтехніка. Ортотропна плита, яка йде по критичним монолітам. Он сварений сейчас, все конструкции проверены специализированным институтом. Все болты, гайки, зажимы, сварка, все это металлический мост. Проектная цена, которая есть, 480 миллионов, мост профинансирован полностью сейчас. Поки будували нову інфраструктуру, область встигли перекроїти. То скільки тепер районів на Дніпропетровщині? Продовжить моя колега Валерія Заярна.
Тепер 7 замість 22. Йдеться про Дніпровський, Криворізький, Нікопольський, Кам'янський, Новомосковський, Павлоградський та Синельниківський райони. Ідея поділити Дніпропетровщину виникла ще у 2014 році, коли стартувала децентралізація. Нині цей процес майже завершено. У майбутньому з'явиться і нова посада – префект, якого призначатиме президент. Він має контролювати рішення місцевої влади. Усі економічні та господарські функції залишаться на ОТГ. Районна рада як явище не буде. Це виключно призначена фігура, яка контролює дотримання Конституції, коли акти виносяться місцевим самоврядуванням. Нова стара влада, очільники Дніпра, Павлограда, Першотравенська, Покрова і Тернівки залишилися на своїх посадах ще на 5 років. Такі результати місцевих виборів. Не обійшлося і без порушень. Бюлетені рвали, фотографували та псували. А найдовше мера обирали у Кривому Розі. Цьогоріч жителі області мали визначитися і зі складом обласних, районних та міських рад. Замість одного бланка для голосування отримали 4, а у Кривому Розі – аж 5. Це були перші виборчі перегони в умовах пандемії. Тому стежити довелося не лише за дотриманням законодавства, а й за соціальною дистанцією та наявністю масок. Та попри карантин та численні обмеження, наші спортсмени зуміли примножити славу регіону. Вероніко, чиї досягнення тобі запам'яталися найбільше? Новий світовий рекорд зі стрибків у висоту встановила дніпрянка Ярослава Магучих. Легкоатлетка підкорила позначку у 2,2 метра. А плавець Андрій Говоров здобув золото на міжнародному турнірі у Люксембурзі. Призером чемпіонату Європи зі спортивної гімнастики серед юніорів став Володимир Костюк. 3 срібні та 1 бронзову медаль привезла юніорська збірна України з чемпіонату Європи із дзюдо. Срібло та бронзу вибороли наші каратисти у Словаччині. Такими були 366 днів у нашому регіоні. Вероніка Лобанська, Валерія Заярна, Людмила Литвиненко, Євген Аністрат, Віктор Степанов, Олександр Бондаренко. Деталі. Новий рік – час мріяти, планувати і діяти. Загадати бажання, підбій курантів, спалити папірець із заповітною мрією та мерщі втілювати їх у реальність. І аби за рік не забути все, що загадали, і не втратити мотивацію, спеціалісти рекомендують створити карту. Чим вона допоможе морально і практично, розкажуть наші Юлія Звягінцева та Христина Темченко. До нового року лічені години, тож саме час будувати плани на 2021 та сміливо мріяти. Для того, аби усе задумане збувалося. Хтось спалює листочок із бажаннями та кидає у келих, інші пишуть листи Діду Морозу. Та є й ті, хто має чіткі плани на прийдешній. Наприклад, Таїсія та Василіса вирішили зробити карту бажань. Оля, сам спочатку чи одразу фарбою? Ні, я одразу фарбую. Я зустрілася з дівчатами напередодні. Поки вони малюють, я допомагаю вирізати картинки з бажаннями. Ось так разом уперше створюємо карту. Я робитиму її у вигляді новорічного мішку, нібито з подарунками. А ось у 10-річної Василіси карта класична. На ватман вона клеє зо 20 бажань. Мріє про великий будинок, спортивну машину, подорож на Мальдіви та про песика. Я б хотіла би породу доберман або любу іншу породу, але собаку. Поки працюємо, Таїсія зізнається, карта бажань – то не лише план на наступний рік, а ще вдалий спосіб натякнути друзям, який подарунок хотіла б отримати у новорічну ніч. Зроблю один раз карту, опублікую і, будь ласка, вибирайте, що вам зручно. Такий собі формат віш-листа. З роботою впоралися за 15 хвилин. Бажання наклеїли, тож до нового року готові. Дівчата створили класичні карти. Вони структуровані та зрозумілі. За словами психолога, так і має бути. Усі бажання варто розділити на категорії. Це може бути здоров'я, кар'єра, фінанси, стосунки або ж родина, відпочинок та подорожі. Кожну мрію можна оформити картинкою з журналу чи малюнком, а ще бажано підписати. Важно, щоб візуально воно вам нравилось. Навіть якщо ви вирішили нарисувати все от і до, не цілі нарисувати художественно красиво. Є ціль наповнити це своїм. А чи актуально буде вносити дати? Ось я хочу досягти цього до певного часу. Думаю, да, это тоже рубежи. Если вы даже год поделите на какие-то более мелкие шаги, промежутки времени, важно, конечно, подумать, чтобы это были реальные сроки. Що треба робити, аби карта бажань стала реальністю? Та як налаштувати себе на 2021, аби він був щасливим? Розкажемо я, колега Христина Темченко.
На цю тему я поспілкувалася з психологами та езотериками. У всіх умови здійснення мрій однакові. По-перше, треба дуже хотіти, а по-друге, бути готовим до реалізації задуманого. Для прикладу, уявіть, що ваша мрія може здійснитися вже сьогодні або завтра. Ти должен быть готов к его осуществлению. То есть, когда ты загадываешь любое желание, какое бы оно ни было, и пусть оно будет самое фантастическое, но у тебя внутри есть ощущение, что да, я этого достоин, да, в конце концов, я вырос до этого желания, да, я готов к исполнению этого желания. Просто представь себе, вот представь, что завтра это произойдет. Вот как хорошо тебе будет, почувствуй это состояние. Утім, мало бути готовим до здійснення мрії. Треба рішуче діяти, причому не відкладаючи час. Хочеш чогось досягти, почни щось робити вже зараз. Не вистачає рішучості та сили волі, давайте публічні обіцянки. Радять психологи. Проговаривайте, давайте обіцянки в кругу людей, щоб потім вас могли спросити, ну що, ти там збирався, пам'ятаєш, там, зробив? Ну, лучший способ – это слегка собой сманипулировать, конечно же. Если вы понимаете, что ваша воля дает сбой, то тогда подталкивайте себя, давая обещания не только себе, но еще и людям, близким, детям в том числе. І головне – не зосереджуйтесь на поганому. Читайте гарні новини та гороскопи. І вірте у диво. Христина Темченко, Юлія Звягінцева. Деталі. Жені, про що мрієш і що б ти загадав під Новий рік? Звісно, в мене мрія є, але, як відомо, кожну мрію потрібно втілювати і реалізовувати. І навіть найдовший шлях починається із першого кроку. У продовження теми символів. 2021 за східним календарем рік білого металевого бика. Благородна та вперта тварина, що понад усе цінує сімейні взаємини. Наша Софія Москаленко розшукала рогатого на ім'я Мишко, провела цілий день із ним та його господарями і тепер уже точно знає, який характер у символа року і як його задобрити. На пошуки символа 2021 року я попрямувала до села Булахівка. Там живе піврічний бичок. Господарі назвали його Мишком. Кажуть, поки рогатий, не надто кмітливий, але має веселий норов. Він поки маленький, поки безтолковий, ну а все одно слухається, все одно розуміє. Тварина відповідатиме взаємністю, якщо про неї піклуватися, вчасно годувати, чистити шерсть і прибирати хлів. Пан Олександр із Мишком та його мамою Мілкою завжди обходиться ласкаво, адже впевнений, вони все розуміють. Стой, зайди, посторонись, вони це виконують все чітко. Є ще. Под крышу было забито. И вот уже столько съели. Это они стоят у меня, ну, можно сказать, пол ноября и вот это декабрь. Месяц, короче, стоит. Окрім сіна, полюбляють рогаті і смаколики. Господарі частують їх яблуками, гарбузом та буряками. Заручитися підтримкою новорічного символу спробувала і я. Диви. Предками знайомого нам домашнього бука з великою імовірністю був європейський тур, кажуть зоологи. Утім, через полювання цей вид повністю знищили ще 300 років тому. Ці тварини були приручені дуже і дуже давно. Навіть вважається, що раніше, ніж кінь, мова йде про 8-9 тисяч років тому назад. Ну і не кажучи вже про те, що, мабуть, найбільш корисної тварини в світі з точки зору людської користі абсолютно немає, тому що і м'ясо є, і молоко є. У давніх слов'ян корова символізувала родючість, а бики – міць та силу. Цікаво те, що ці рогаті здатні дружити. Зокрема, вони ласкаво вилизують одна одну, таким чином показують ніжність. Софія Москаленко, Андрій Моронюк, Віталій Правдюк. Деталі. До речі, за східним календарем рік бика починається лише з 12 лютого і закінчується 30 січня 2022 року. Цього року через карантин ми стали далі один від одного. Але водночас всесвітній перехід в онлайн стер більшість кордонів. Ми активно спілкуємося в мережі і тому неважливо, де перебуваємо фізично. Герої наступного сюжету живуть на різних континентах. Та це не завадило нашій Айміні Арнаут записати з ними інтерв'ю і дізнатись, як святкуватимуть Новий рік у різних країнах світу. Шість континентів світу сьогодні святкують Новий рік. Проте кожен у свій час зі своїми традиціями.
Зокрема, в Італії українці орендують автівки і виїжджають у гори. Там, кажуть, можна насолодитися краєвидами. За цим скучили, бо ще місяць тому через карантин на вулицю не пускали. Многие возвращаются домой сейчас, чтобы вдруг будет новая волна, чтобы, не дай бог, они не застряли там, в университетах или на работах и так далее. Я буду звонить своим родным, близким по видео. Я очень люблю разговаривать по видео. Завітати до рідних на свята не зможе і українка Олена, бо жителі в Сполучених Штатах наполегливо попросили нікуди не виїжджати. Тому, каже, місцеві створили собі новорічну казку вдома і загадали щастя у прийдешньому році. Бажаю всім ніколи нічого не боятися, йти вперед, рухатися у своєму напрямку і знати, що все буде гарно, все буде круто. І незважаючи ні на які труднощі, ми все одно вийдемо на нашу от пряму, де нас чекає успіх. А ось в одному з найбільших курортних міст Австралії, Голд Кості, суворих заборон немає. Там зараз літо, тому поки одні жителі відпочивають на пляжі, інші зустрічають Діда Мороза зі Снігуронькою. Ось внученька моя, Снігурочка, прилетіли ми к вам, ребята, з Новим Годом всіх поздравити. Хочеться пожелати вам, мої дорогі, чтобы сейчас как можно больше набраться сил и терпения и надеяться, что следующий год будет прекрасным, что все вот эти вот мучения будут возрождены какими-то прекрасными, добрыми сюрпризами. Влаштувати собі сюрприз на Новий рік вирішила китаянка Єва. Карантин у її місті послабили, тому, каже, разом із друзями святкуватиме у ресторані на пляжі, бо там пообіцяли запустити фейерверк. Для мене це головний атрибут новогодньої ночі. Що б не случилось, я йду туди, де фейерверк. А от у Єгипті Новий рік не святкують. Вулиці, пляжі та магазини прикрасили лише через туристів. З Новим роком! У нас все хорошо. Учитесь чему-то, то есть развивайтесь, несмотря ни на что. Я уверена, что у многих у вас освободилось время. Вот используйте его. А от в Антарктиді напередодні новорічних свят на світ з'явилися пінгвіни. Зараз пташенят доглядають батьки. Тим часом працівники станції Академік Вернадський роблять фото і розповідають, раніше поблизу їх не бачили, тож подарунку зраділи. Людей тут більше все одно нема. В умовах повної ізоляції від інших людей фактично тільки оце спілкування з місцевою живністю, якої по весні стає все більше і більше, звичайно, це велика радість. І додають, поповнення пінгвінят – це добре завершення минулого року. Тому у новому варто радіти життю попри будь-які негаразди. Айміна Арнаут, Євген Лопатніченко. Деталі. Чекають на подарунки, пишуть листа Діду Морозу і найбільше вірять у диво діти. Для наступного сюжету наша Інга Лучкіна повернулась назад у дитинство і вже готова провести екскурсію у казковий світ малюків. Чого цьогоріч бажають і про що мріють маленькі дніпряни? Свято очима дитини. Дивіться далі. Новорічні свята дитинства назавжди у моєму серці. Тато прикрашає ялинку, мама готує смачні страви, а ми з братом виглядаємо у віконце та чекаємо на Діда Мороза. Минуло вже понад 20 років, а ця новорічна традиція і досі живе у моїй родині. Тільки вже у віконце дивиться мій маленький син, адже вірить у диво. Чекає на подарунки від Діда Мороза і восьмирічний Даниїл. Що замовив, нам не зізнався. Лист ховав під ялинку, бо вночі його заберуть ельфи. А 1 січня гостинці принесе сам Дід Мороз. Да, я вірю. Тому що не родителі вже, вони всю ночь сплять. І магазини закриті вже. А от зустріти чарівника особисто Даниїл не зміг. Хоча, каже, спроби підкараулити його вночі все ж були. Немножко так шпіонів за ним, не вийшлось немножко. Він же все бачить. Запах печива з домашньої книги рецептів, мандарини та ялинка. Мама Даниїла Наталя каже, головна традиція – прикрашати квартиру всією родиною. А ще сімейний календар зимових заходів, як то день ковзанки або день святкових саморобок.
Мы с ребенком начинаем делать совместные поделки. Одна из поделочек в этом году – чобиток, то есть из элементарных подручных средств. Почему это важно с ребенком делать? Потому что как бы ребенок видит ценности семейные. Здравствуй, белый пухнастый снежок. Здравствуй, гости, зима, чаємниця. Чотирирічна Єва вже отримала гостинці від Діда Мороза на святі у дитсадку. Та одразу сказала, її не проведеш. Мовляв, чарівник там був несправжній, бо Дід Мороз залітає до оселі вночі через димохід або вікна. Прийде на санях сніг і Снігулечка, внучка її, його. І вони літять на санях з оленями, з большими скопом-гадалками. Лист для чарівника Єва надиктувала мамі. Бажання має неординарні. Мені потрібна волшебна палочка, щоб бути феєю. Трактор і поїзд. Мы идем по улице вечером, она: вот, смотри, мама, на небо я вижу, Дед Мороз летит в своих санях. То есть она везде видит уже Новый год, уже ждет очень сильно. Мама Вікторія каже, завжди дає волю дитячій фантазії. Адже такі дивовижні моменти запам'ятовуються нам найбільше. І сама згадую себе маленькою дівчинкою, яка не могла заснути та чекала на Діда Мороза. Я пам'ятаю такий один момент, коли у нас подарки були не під ёлкой, і ми їх шукали по всій квартирі з сестрою. І знайшли ми їх в шкафу. Це була кукла в красному платі, пам'ятаю. Для мене це така радість була. Ну, что-то мне этот момент запомнился. Я до сих пор вспоминаю. Дитяча новорічна казка не минає безслідно, впевнені психологи. Вона на все життя залишає у підсвідомості тверду впевненість – дива можливі. Тож моя порада усім дорослим – позичте трохи віри в магію у дітей. І з думками про краще нам під силу подолати усі негаразди. Інга Лучкіна, Юлія Черкаська та Олександр Моренко. Деталі. А поки ми чекаємо на прийдешній, підіб'ємо підсумки такого важкого, але унікального 2020-го. Незважаючи на карантин і всесвітню пандемію, 34-ка чи не щомісяця влаштовувала телемарафони. Усі найгучніші події, будні і свята ми провели у прямому ефірі. Наташо, давай разом згадаємо найяскравіші моменти. Маски, рукавички, захисні костюми і, звичайно, дистанція. Цього року ми навчилися працювати у нових умовах, а ще у червоних зонах. І першим марафоном у 2020-му для нашої команди став день, на який всі чекали – вихід із карантину. У травні ми долучилися до тригодинного телемарафону каналу «Україна-24». Прямі включення з Дніпра, Кривого Рогу, Києва і Чернівців. На зв'язку – міністри, лікарі, обласні та міські чиновники. Дякую, колеги. Ми продовжуємо розповідати, як Дніпропетровщина виходить із карантину. А ще цього року ми всі стали ближчими завдяки соціальним мережам. Наш перший онлайн-флешмоб із глядачами підготували до Дня матері, аби привітати найрідніших. Онлайн ми святкували і День вишиванки. Небо і на дно затопленого кар'єру. Ми зійшли на найвищу гору області та спустилися у найглибшу шахту. І усе, аби встановити там синьо-жовтий стяг. Так святкували День державного прапора. Свято країни у прямому ефірі. День незалежності. Включення з різних куточків області. Дніпра, Петриківки, Кривого Рогу, Павлограда та Кам'янського. А ще студія «Просто неба» біля найвищого прапора регіону. Моя незалежність – це свобода. Це щирі посмішки дітей і щастя в очах батьків. Так завершилося літо 34-ки. А з чого стартувала наша осінь, розкаже моя колега Аліна Моренко.
Наташо, це було драйвово. 1 вересня 34-ка зустріла в різних містах Дніпропетровщини. Усе, аби показати унікальний перший дзвоник. Жодних традиційних лінійок. Команда знімала уроки «Просто неба» і нові карантинні правила у школах. Працівникам на вході щодня мірятимуть температуру. На час карантину батьків до школи не пускатимуть. А за два тижні у Дніпрі святкували День міста. О 6-й ранку на каналі вже ніхто не спав. Ми готувалися до 12-годинного прямого ефіру. Нашому рідному місту виповнилось 244 роки. Зараз розпочалася концертна програма. Про все, що відбувається у місті. Три студії «Просто неба» і одна «Серед хмар». Підсумки свята Оксана Марченко та Артем Філіпенко підбивали на повітряній кулі. Її було видно з обох берегів Дніпра. Нарешті ми на висоті. Тут такі краєвиди вам не передати. В прямому ефірі 12 часов з 10 утра до 22 часов вечора. У прямому ефірі пройшли і місцеві вибори. Для нас це сотні зйомок і десятки включень. Ми обирали наше майбутнє на 5 років. Усі виборці у захисних масках. Дві доби у прямому ефірі, аби не пропустити жодних порушень. І першими розповісти про результати голосування. Одна із виборців намагалася винести свої незаповнені бюлетені. У Павлограді, Тернівці та Першотравенську лідирують чинні мери. Ми працюємо «Просто неба» у прямому ефірі. Ми працюємо для вас, наші глядачі. І рік прямих ефірів завершуємо святковим випуском «Деталі». Від усієї команди 34-ки бажаємо драйву, позитивних емоцій та кохання у новому році. Аліна Моренко, Наталя Пономаренко та Андрій Моронюк. «Деталі». А вже за кілька годин ми зустрічатимемо новий 2021 рік. І хоча аромат мандаринів і смак олів'є зараз, може, відчувають і не всі, та новорічний настрій, сподіваємося, вже кружляє у повітрі. З упевненим відчуттям, що все буде добре, ми бажаємо вам щастя. До зустрічі в ефірі наступного року.